Друзі, вітаю! Це YouTube-канал «Україна сьогодні». Я Катерина Нестеренко. Раджу вам підписатися на наш канал, поставити вподобайку для того, щоб українського контенту на просторах інтернету стало більше. І почнемо ми одразу із теми, яка, ну, скажімо так, відверто, вона стосується кожного чоловіка. І не тільки. Це ТЦК. У нас новий скандал із мобілізацією в Україні. Якщо тезово, то у Ковалі мітингувальники через затримання громадян вийшли на мітинги. У ТЦК впевнені, що до цього мають причетність російські спецслужби. А от наскільки мають чи не мають, і що сталося у Ковалі і чому розгорівся такий потужний скандал? Поговоримо про це у сюжеті, подивимося, а далі в студії будемо обговорювати. На Волині штурмували ТЦК. У суботу, 3 серпня, в місті Коваль люди влаштували акцію протесту поблизу місцевого військомату. Пішов движняк, короче, прорвали воєнкомат. Причиною так званого мітингу стало начебто незаконне затримання трьох чоловіків. Мітингувальники ж вимагали від співробітників ТЦК відпустити їх. Ну, подивіться, скільки працівників поліції стоїть, а хлопці досі в буси, хлопці, да, нічого ніхто не робить. Ми маємо ситуацію, коли ця несправедливість зростає, люди відчувають цю несправедливість, бачать, що співробітники ТЦК інколи свідомо порушують, свідомо використовують силу там, де вона не потрібна. І далі це протест, це вже бунт. І це не поодинокий випадок у Ковалі, ініційований російською ФСБ. Це системна помилка, яка має бути виправлена. Або далі таких Ковалів буде багато, і вони будуть зростати в геометричній прогресії. Акція протесту тривала до самого вечора. За даними місцевих ЗМІ, в результаті хлопців відпустили. На місці працювали поліцейські, нацгвардійці, а також слідчо-оперативна група поліції. Станом на ранок 5 серпня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про статті 295 та 293 Кримінального кодексу України. Як з цим боротися? Ну, очевидно, що це питання не одного взятого ковальського ТЦК. Ми бачимо подібні випадки в Одесі. Коли ми пам'ятаємо, як співробітники швидкої допомоги і медики ледь не влаштували страйк загальноміський проти затримання водіїв та працівників швидкої допомоги. Ми пам'ятаємо інші випадки, коли люди перекривали дороги і звільняли від ТЦКшників людей, які нібито були затримані за застосуванням сил. Тобто мова йде про те, що в системі ТЦК, в їх роботі, в мобілізаційних заходах є речі, які вже не просто дратують, які не викликають спротив, але люди готові цьому спротиву вже виходити на вулицю і проявляти свою активність, вуличну активність, протестуючи проти подібних методів, якими працює ТЦК. На акцію протесту вже наступного дня відреагував Волинський обласний ТЦК ТСП. У повідомленні вони підтвердили, що до Ковальського районного ТЦК дійсно були доставлені троє чоловіків. Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запрошено до Ковальського РТЦК та СП для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо. В повідомленні йдеться й про те, що скандал розгорівся через провокації російських спецслужб. Проаналізовані факти та обставини випадку, який мав місце у місті Коваль 3 серпня 2024 року, засвідчує, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. Також ситуацію, що склалася у військкоматі, назвали повністю спровокованою з метою дискредитації чинної влади та протидії заходам мобілізації. Якщо ми хочемо мати достатню кількість людей на фронті, ми маємо мати ефективну механізм мобілізації рекрутингу, він має бути зняти оця можливість застосування сили, надміри застосування сили та свавілля з боку ТЦК, порушення процедур. І відсутність відповідальності за перевищення повноважень з боку ТЦК. На думку ж експерта, в роботі та загалом системі ТЦК потрібні суттєві зміни.
Одною з таких варіантів є передача ТЦК, систем ТЦК, від сухопутних військ до Міністерства оборони, перетворення їх на цивільний сервіс. Плюс рекрутинг, плюс робота безпосередньо з частин. Певний крок для це вже був зроблено. Ми знаємо цю ініціативу про надання командирам військових частин можливість по спрощеній процедурі набирати собі бійців, проводити спрощену процедуру мобілізації для тих людей, які йдуть в конкретні військові частини. Більше деталей прямо зараз у нашій студії.